Доброго вечора. В ефірі «Жасмін Інформ» із аналізом останніх подій, що сталися в районі. Сьогодні, 21 листопада, з вами Людмила Лотецька. І про підготовлені нашими колективами відеоматеріали – коротко в анонсі. У Жашкові вдруге відзначили День гідності та свободи. У центральній районній лікарні відмовилися від природного газу на користь твердого палива. У місті продовжуються роботи з благоустрою. Епідемія тютюнопаління і методи боротьби із нею. Дві 2013-14 роки принесли багато змін у життя України та українців. Ми вистояли ще один майдан, який став справжньою революцією гідності, скинули президента-диктатора, показали усьому світу, що гідні поваги та навіть захоплення. У кривавій боротьбі країна отримала чи то втратила нових героїв, Небесну сотню. Майдан як ніколи згуртував українців, ставши ще одним знаковим явищем в історії сучасної української держави. На честь початку помаранчевої революції та революції гідності указом президента 21 листопада увійшло до календаря як День гідності та свободи. Цьогоріч його вже вдруге відзначали у Жашкові. Україна – це територія гідності та свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції – Майдан 2004-го та революція 2013-го року. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, прагнення до свободи. Саме тому утвердження Дня гідності та свободи стало закономірним. Його у Жашкові відзначали мітингом біля меморіальної дошки Героям Небесної Сотні. До подій на Майдані рідко хто вслуховувався в слова гімну України. А сьогодні ці слова не просто слова, а керівництво в боротьбі за вільну і незалежну Україну. Мільйони людей піднялись проти маленької купки негідників. І українці обрали свій шлях, пробудилися заради свого майбутнього. Довели, що Україна – територія честі та гідності. Про це доводить нам історія. За це боролись наші пращури, за це боролись і борються наші сучасники. Сьогодні ми згадуємо Майдан 2004 року, свято свободи. Сьогодні ми згадуємо Революцію Гідності 2013 року. Це надзвичайно великий екзамен, надзвичайно складний. Але Майдан вистояв, Майдан переміг. Ми всі, українці, обрали свободу, захистили своє право жити в демократичній, європейській країні. Ми заплатили надзвичайно високу ціну за цю перемогу. З жалем я передбачаю, що це ще не всі втрати можуть бути. Пролилася кров. Поклалось життя. Вічна пам'ять, вічна шана всім героям, які поклали життя за вільну незалежну Україну. Слава нашим героям-землякам, які захищали права і свободи. Що таке гідність? Це внутрішнє відчуття благородства та власної відповідальності за своє життя та життя близьких, за їх свободу. Саме такими були герої Небесної Сотні, які заплатили найдорожчу ціну за свободу від тиранії. Зараз їх справу продовжують учасники АТО, тому допомагати їм, не шукати ворогів всередині району, закликали представники влади. Сьогодні вся Україна відзначає День гідності та свободи. Це той день, коли ми вшановуємо патріотизм і мужність тих наших земляків, які восени 2004 року та у листопаді 13-го, лютому 14-го років віддали свої життя, стали на захист нашої незалежності, стали на захист нашої свободи і гідності наших громадян. Сьогодні ще також точаться бої на сході нашої країни, і тому саме тому ми повинні єднатися для збереження свободи нашої України. Гімн України – хвилина мовчання, покладання квітів, як і належить у сценарії відзначення цієї дати. А ще богослужіння за спокій душ загиблих патріотів. І люди, які віддали життя своє, за волю і незалежність нашої батьківщини, і за відпущення усі добровільні вільної жени вільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ходімо сюди в душі, там не провині спочиваю. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Переважна більшість присутніх – працівники державних установ та організацій. Також залучили школярів, які тримали національні стяги. Представників громадськості чомусь було небагато, як і учасників Революції Гідності. Та все ж один із них виступив, закликавши і далі продовжувати революцію, яка переросла в антитерористичну операцію. Два роки назад, коли піднялася ця наша країна, наш Жашків і наші жителі були теж небайдужими. Нас дуже багато було на Майдані. І не тільки були українці, там були... Можна було зустріти із заграниці людей, із Росії, із Білорусі, також були на Майдані і нас підтримували. Я хочу сказати одне, що тоді їхали саме організовані, саме люди, які дійсно відстоювали права, будемо казати, наших громадян, які хотіли жити краще. Зараз цей Майдан, будемо говорити, переріс вже в АТО. Майдан наш не прекращається, будемо казати, вже два роки гинуть люди. Сьогодні ми прийшли сюди для того, щоб ми якось об'єднялися раз, щоб ми розуміли, що у нас іде антитерористична операція, де гинуть наші діти, наші внуки. І ми, чим можемо, повинні зупинити все те, що там твориться. Не все від нас залежить, але якась доля залежить від нас. Тим більше треба дивитися, щоб у нас у Жашкові був спокій, не було цієї враждеби. Щоб ми могли лягати і вставати під мирним чистим небом. Натхненням, а можливо волелюбністю та патріотизмом, наповнила атмосферу пісенна композиція від учасників художньої самодіяльності районного будинку культури. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо. У жашківчан День гідності та свободи асоціюється із початком європейського руху в Україні. Хай цей шлях і важкий, але початок закладено. Ви підтримували ці події? Так, звичайно. Активно підтримували. Дуже активно підтримували. Коли Європу не захотіли піти, це було неправильно. Студенти піднялись перші, звичайно, а за ними всі потім підтягнулись. Так що цей пам'ять та... В історії, я думаю, він залишиться. Цей день у вас з чим асоціюється? Асоціюється з початком європейського насправді руху, коли народ не тільки зверху, а знизу почали зрозуміти, що потрібно в Європу рухатись. Революція Гідності стала справжнім випробуванням на цінність особистості, виміром людськості та відповідальності за долю свого народу, національної свідомості. На Черкащині до армії призвуть майже 400 чоловіків, повідомляє інтернет-ресурс «Інфоміст». В цілому цьогорічної осені на Черкащині має бути призвано 390 осіб. Зокрема, 30 на Державну службу спеціального транспорту, 90 до Національної гвардії та 270 до Збройних сил України. Серед лідерів з виконання призовного плану в області – Жашківський район. План тут виконано на 100%, призвано 15 чоловік. Втім, і при такій кількості призовників виникали проблеми із їх явкою. Варто зауважити, що військовослужбовці строкової служби не направлятимуться до військових частин, які беруть участь в АТО. Призов до строкової військової служби в Жашківському районі здійснювався згідно плану. План район виконав. Але були певні особливості. По-перше, призивалися юнаки тільки ті, кому вже виповнилось 20 років. Відправлення здійснювалося з обласного збірного пункту, куди ми доставляли призивників, і було розподілення по командам в усі види Збройних сил. Особливостями цього призиву було те, що при відправці призивників на службу до Збройних сил кожному з них держава виділяла по дві мінімальні зарплати, які вони отримували на збірному пункті в день відправлення. Це десь 2-2,5, трошки більше, якщо в грошах, в гривнях. Чи були проблеми із набором людей? З явкою, так, були. На сьогоднішній день
більше половина призивників, які мали з'явитися на призивні пункти, вони не з'явилися. Розшук, який здійснювали працівники військкомату, працівники сільських рад і органів внутрішніх справ, результати давали, але ці результати виявилися недостатніми. Крім того, не подано. Ми знаємо те, що, наприклад, людина навчається в навчальному закладі, але в зв'язку з тим, що він не подав своєчасно документи про те з місця навчання, йому не можна своєчасно оформити відстрочку. І виходить, людина має всі права на відстрочку, але являється формально неявщиком і уклоністом від військової служби. Це також складало свої певні, накладало певний, як то кажуть, на це відпечаток. Надано відстрочок більше 150 чоловікам, це хлопці, які за сімейними обставинами по місцю навчання, а також надано відстрочка від призиву тим, кому не виповнилось 20 років. І ті, хто з'явилися і пройшли комісію. Ті ж, хто не з'явилися на комісію, їм цю відстрочку не надавала районна призовна комісія. Стан здоров'я призивників залишається досить низьким. Низький рівень знань певної категорії призивників, наявність комп'ютерної техніки, що відволікає від фізичної, щоб заставляло людину думати. Захмарні ціни на природній газ змушують українців замислюватися над тим, як не замерзнути взимку і водночас зберегти хоч якісь копійки в гаманці. Причин зростання вартості блакитного палива, як відомо, чимало. Це і політичні, замість ринкових критерій розрахунку продукту постачальником, це й умови міжнародних організацій для кредитування України, це й власне бажання українців мінімізувати фінансові вливання у Росію, яка забезпечує зброєю терористичні організації так званих ДНР та ЛНР. Популярніший спосіб зекономити на природньому газі – повністю відмовитися від нього на користь інших варіантів опалення, як це, наприклад, зробили у Жашківській центральній районній лікарні. Гостре газове питання в Україні вирішують масовим переходом на альтернативні види опалення. Так зробили і в Жашківській центральній районній лікарні. Власне, тут із теплопостачанням ціла епопея. Адже спочатку відбувся перехід із центральної газової котельні на автономну, також газову. А вже зараз на опалення щепою. Теплопостачання районної лікарні здійснювалося від підприємства теплових мереж. Тобто ми були саме крайня точка, яка отримувала тепло. Звичайно, було дуже багато втрат. Мали свою бойлерну, яка підігрівала. Тут був теплообмінник, який підіграв вже воду в самій системі. Ну і для нас було це дуже дорого, тому що фактично вартість теплоносія в структурі видатків лікарні складала майже 10%. А це дуже великий показник. Три роки назад ми війшли в проєкт Кабінету міністрів по переведенню нашої лікарні на автономне газопостачання і будівництво котельні, що здійснилося за кошти Кабінету міністрів через управління капітального будівництва області. Була введена експлуатація наша газова котельня. Це також нам дало великий плюс. В чому? В тому, що ми могли дійсно самі контролювати подачу тепла, і ми зменшили для себе вартість теплопостачання. Але в цьому році, особливо в минулому році, ми мали досить напружену ситуацію із теплопостачанням в якому плані? Ріст і непередбачений ріст вартості газу. Якщо ми, наприклад, входили в рік з вартістю за 1000 метрів кубічних газу 3000 гривень, то на кінець року вона зростала до 9-10 тисяч гривень. Тому передбачити видатки і підтримувати належну температуру в приміщеннях нам було складно. Тепер над територією лікарні вивищуються дві димових труби, проте працює нині одна, яка від твердопаливного котла. Запуск нової котельні здійснено на початку листопада в екстреному режимі, тож роботи по облаштуванню самого приміщення із джерелом тепла все ще тривають. До речі, вся установка для центральної районної лікарні пройшла безкоштовно. Вибираючи різні варіанти, ми зупинилися на опаленій лікарні щепою. До нас зверталися з пропозиціями різні підприємства України, які надавали свої послуги теплопостачання за рахунок альтернативного палива. Була вибрана одна компанія, яка
нам таку послугу зараз надає. Цей проєкт передбачає не просто модернізацію котельні, а встановлення котла твердопаливного на щепі, транспортування в заклад самої щепи, і ми лише закупляємо тепло у цього підприємства. Котел встановлений європейський, це котел литовського виробництва Calvius на 900 кВт, автоматичний котел з автоматичною подачею щепи. Надіємося, що тепло буде подаватися безперебійно і в лікарні буде тепло. Але це тільки початок роботи, є певні нюанси, які будуть враховані в технічних параметрах роботи і в подачі самого тепла, але на сьогодні можу сказати, що особливих проблем чи претензій до теплопостачаючої організації у нас немає. І що важливо, що ми цим проєктом хочемо знизити для себе вартість тепла і по попередній домовленості, по тій, які ми озвучували перед тим, як визначали підприємство, вартість його калорії, яка буде нам іти, вона буде на 20% менше, ніж те, що ми отримали від опалення газу. Працівники наші також, які працювали в котельні і мали свою частку в фонді заробітної плати лікарні, також вивільнені у нас, і вони частково прийшли на роботу в цю котельню. Плюс до всього цього оплата енергоносіїв, що стосується роботи котельні, водопостачання для котельні, також здійснюється уже самим підприємством. І вони нам сплачують оренду за приміщення. Тобто і в цьому випадку ми виграємо також в зменшенні навантаження на бюджет і району, і на бюджет лікарні. Тепловіддачею нового котла головний лікар задоволений. Запевняє, що температурний режим у медустанові дотримується. Температурний режим, який передбачений лікувальних закладів, дотримується в палатах. 18-22 градуси. Цього достатньо. В половому відділенні 20-23 градуси. В палаті для новонароджених південна сторона. Ну, повірте мені, я проходжу кожне відділення, жарко. Вивільнені оператори з газової котельні не залишилися без роботи. Практично всі просто перейшли на нову установку. Один із них визнає, на газовій працювати зручніше, адже твердопаливне потребує деякої ручної праці. Але, в принципі, це не проблема. Окрім того, в приміщенні планується облаштування комфортних умов праці. В цій котельні трошки є складність в тому, що треба трошки працювати вже фізично. По тепловіддачі ця котельня набагато більше нагріває воду і більша тепловіддача, бо газова котельня, треба економити газ. Ці котельні було трошки більше уютніше, але я думаю, ця котельня тільки відкрилася, то ми і тут наведемо порядок. Тут буде створено, привезуть піноблоки сьогодні, і тут построять кімнату для операторів. Поставлять вікна, все, щоб ми бачили котла, все, що відбувається в котельні. Для пацієнтів і персоналу лікарні неважливі механізми подачі тепла. Для них головне – комфорт, і його, запевняють, мають. Температурний режим чудовий, тепленькі, хороші батареї зараз. Зараз, мені здається, вона постійна температура, нема перепадів, то що було більше, менше. Постійна – це дуже багато значить. А для нас, коли ми роздіваємо пацієнтів і хворих, і нам треба їх подивитися в роздягнутому вигляді, дуже важливо це. Ситуація, щоб все було, температура комфортна. В температурному режимі в нас у відділенні таких проблем гострих не виникало в цей період. Стає котельник поки що зв'язаний. Ще донедавна підключення газу до лікарень, навчальних закладів, сільських населених пунктів вважалося великим досягненням. Адже це поки що найзручніший вид опалення, який дала цивілізація. Та нині доводиться від нього відмовлятися і знову повертатися ледь не до дідівських способів обігріву житла. Хтось скаже, це регрес. А можливо, нагода навчитися українцям бути більш заощадливими, використовувати природні енергетичні ресурси раціонально, як це давно практикують у розвинених країнах. Услід за Білоруссю від свинини із Черкащини відмовилася і Росія. Сайт Віка повідомляє, у зв'язку із спалахом африканської чуми продукцію, вироблену місцевою продовольчою компанією, не можна ввозити у Російську Федерацію. Табу ввела тамтешня Федеральна служба ветеринарного і фітосанітарного нагляду. Заборона тимчасова, повідомляє РБК Україна з посиланням на прес-службу Россільгоспнагляду. Але доки вона діятиме, наразі невідомо. Обласні ветеринари запевняють, спалахів свинини
свинячої недуги, окрім села Хутори на Черкащині, більше не було. В управлінні ветеринарної та фітосанітарної служби Жашківського району зауважують, Жашківщина не в зоні ризику. Проводяться усі належні заходи профілактики африканської чуми свиней. Тож немає підстав для паніки, закриття тваринного ринку «Чародій» чи м'ясного павільйону на Жашківському ринку «Раїсте». Протягом року, поки була сприятлива погода, у Жашкові проводилися ремонти доріг та в цілому облагородження міста. Щоправда, все стигнути, зрозуміло, неможливо. Так, по вулиці Червоноармійській деякі ділянки дороги потребують ремонту та прибирання. Тут тривалий час не проводилися очисні роботи дренажної труби. Щоб поліпшити ситуацію, комунальникам доводиться застосовувати і техніку, і ручний труд. У такій ситуації, як тут, у нас по всьому місту на околицях рельєф пересічений, скрізь вода, бури. Я вам скажу відверто, ніколи нічого не робилось у цих місцях. Труби забиті мулом, землею, а тому воді нема куди тікатись, вона залишається на дорозі. Ну, відповідно, це створює значні труднощі людям і для автомобілів, а особливо пішоходам, тому що їм потрібно переходити. В даному випадку необхідно прочистити трубу, по якій стікає вода, яка дуже замулена, будемо застосовувати різні методи, але більше всього, що вручну будемо видовбувати ту землю, застосовувати роботу асенізаторських автомобілів, які під тиском будуть вибивати водою цю землю. Я все-таки надіюся, що ми зробимо. Трішечки в часі не можемо розрахувати, чи це займе день, чи це займе два. Я поважаю людей і можу їх зрозуміти, в них є невдоволення, тому що дуже багато часу пройшло, ніхто не приділяв уваги таким ділянкам, які знаходяться на околиці міста. Це і підсипка доріг, ремонт доріг, також вуличне освітлення. Я можу всіх запевнити, що ми доберемося до околиці, будемо там робити. Ремонту і прибирання ця ділянка таки потребувала, адже місцеві зауважують, у дощову погоду тут збирається справжнє озеро. Тут річка стоїть. Прийшов літом дощ, діти, не тільки діти, дорослі не можуть пройти. Треба розуватися, допіру йти. А весною, як розтає сніг, та в рибацьких чоботах діток переносити. Я тут живу 40 років, оце тут таке. Тут змін нема ніяк. Нині міськрада, як і відповідно, і комунальне господарство, працювати в повну силу не можуть. І на це є ряд причин. Втім, і попри труднощі, знаходять можливість дбати про благоустрій міста. На сьогоднішній день поки що міська рада після виборів ще не вступила в дію. 26 числа тільки відбудеться перша сесія установча, на які будуть такі процедурні питання вирішені. Я надію, що вони будуть вирішені. І я твердо надію, що депутати, які прийшли, все-таки будуть помірковані і продуктивно будуть працювати, об'єднавши зусилля для громади, а не для підтримки якихось олігархічних кланів, як нас звучали вислови. На сьогоднішній день ми робимо своїми так званим господарським методом. Тобто звернулись до підприємців, хтось дає колеса, щоб робити дренажні ями, десь позичаємо паливно-мастильних матеріалів. В бюджеті, на жаль, на такі от роботи не дуже багато коштів. Якщо ми їх будемо застосовувати на такі роботи на околицях, то, відповідно, десь в центральній частині не буде вистачати. Нестачі коштів ми все-таки вибираємо більш пріоритетні місця. Одним із факторів найвищої смертності чоловіків в Україні, причиною 40 різних захворювань та 70% випадків раку легень є тютюнопаління – одна з найпоширеніших шкідливих звичок у світі. Залежність визнана хворобою та внесена до міжнародної класифікації хвороб. Щоб привернути увагу громадськості до епідемії тютюнопаління, було запроваджено Міжнародний день відмови від куріння, що відзначається щороку у 3-й четвер листопада. Статистика гнітюча. Від звички вдихати тютюновий дим в Україні передчасно йде життя понад 100 тисяч людей. Тютюнопаління є причиною серцевих приступів, інсультів, хронічних бронхітів, різних видів онкозахворювань, особливо раку легень. І це далеко не повний перелік захворювань, які провокують кілька скурених цигарок у день. Там рак бронхів, рак трахеї. Не можу сказати, що це іменно із-за куріння. Косвенно воно впливає. Вред куріння полягає в тому, що в ньому є смоли, різні канцерогени,
близько 40 канцерогенів в табачному димі знаходиться. От, і впливає на зменшення концентрації кисню в повітрі вдихаємому. Вдихаємо повітрі активне значення має атомарний кислород, який безпосередньо являється активатором імунної системи, активатором всіх обмінних процесів. Він являється тою енергією, необхідною для запуску всіх цих процесів. Не молекула кисню О2, а атомарний кислород, який, в принципі, витісняється цим табачним димом, що приводить до ослаблення імунної системи і прояву всіх негативних впливів. Тобто може бути інколи не тільки легень, а й товстого кишечника, головного мозку, нирки, кровотворної системи. Тобто не тільки одні легені. Тобто це ефект комплексний наступає. Вплив значний. Коріння негативний проявляється не тільки в легенях, а системний вплив. Більшість любителів паління про згубний вплив тютюну на організм знають. Втім, це їх не зупиняє, тож свій стаж курця вимірюють десятиліттями. А давно курите? Який у вас стаж? Розкажіть. 9 років. А не виникало бажання покинути врешті? Виникало, як була беременна зразу. Зразу ж. Тобто мотивація – це хороша вагітність, так? Да. А як вдалося? Просто покинули чи якісь засоби використали? Ні, не хотіла. Просто не хотіла. Сам курю, не можу бросити. А який у вас? 33 роки став курити. І який у вас стаж курця? 33, зараз мені 57. І доця дуже ужасна для курення. Нельзя курити, нельзя. У мене стажу більше, як вам вдвох разом взяти. І скільки у вас стажу курця? Курця, а мабуть, там вже років із 48. Та ну! І ніколи не хотіли покинути? Хочу покинути, голубонько, немає сили вже вкидати. Курю я, та й все. Який у вас стаж? Малий. Ну, років 25. Ого, малий. А кидати не збиралися? Ну, так мені 56. А кидати не хотілося? Хотілося, я кидав. Я ж кажу, це в мене общу, а перериви є. Одиницям вдається полишити цю звичку, чи й зовсім не піддатися спокусі затягнутися. До куріння негативно впливає на здоров'я. Особливо молоді, не люблю, як оце курять, особливо жінки. Шкодить для здоров'я, неприємний запах. Пасивні курці, я думаю, страждають не менше, ніж активні. Через те негативно. Я не палю, діти не палять і взагалі нікому не рекомендую. В дитинстві курив. Справді? Який у вас стаж курця? 6 років був. Ну, батько попрацював, і я все. Забув на все життя. Я не люблю, коли хтось курить. Так пахне. І сам не пробував ніколи палити? Ні, я не хочу. А ми спортсмени, ми коротше, проти. А чому? Тому що навредно. Люди самі себе бувають, це глупо. Уже не палить рік, як кинув, не курить чоловік. А хоча курив досить багато. Що допомогло кинути? Взяв себе в руки. Сьогодні існує чимало способів позбутися цієї хвороби. Втім, залежність від тютюнопаління має як фізіологічну, так і психологічну складову. Тому боротися з нею не так просто. Саме легше кинути, я вам скажу, це не починати. Кидати тебе різко. Є різні, знаєте, там нікотинові жвачки, нікотинові наклейки. Це той самий нікотин. Різниці, в принципі, це підтримання гормональної залежності. Тобто це не позбуття від неї, це підтримання в другому вигляді. Тобто бажання і потреба організму в цьому залишається. В принципі, перехідні методи не стресові, як правило, затягується ефект і не настільки ефективні для відновлення організму, мається на увазі. Епідемія тютюнопаління набрала таких розмахів, що боротися з цією залежністю потрібно на державному рівні. І хоча в Україні підвищують акцизи та ціни на тютюнові вироби, забороняють паління у громадських місцях, а пачки цигарок випускають із попередженнями про загрозу здоров'ю, поки це не дає особливого ефекту. І це наразі вся інформація, шановні глядачі. Сьогоднішній випуск програми «Жасмін Інформ» ви матимете змогу переглянути у понеділок о 9 ранку та о 19.30 в вечірньому ефірі. Або ж просто завітайте на наш сайт jasmin.tv. Телефонуйте нам та повідомляйте.
цікаві теми для сюжетів чи розповідаєте про неординарних людей із вашого життя. Чекаємо на ваші дзвінки за номером 611-21. З вами була Людмила Латецька. На все добре. Нехай у вашому житті будуть лише позитивні новини. Одяг ведучої від магазину «Ніка». Місто Жашки, вулиця Костромська, 30А. Сучасний модельний одяг за помірними цінами.